Вітаю, Альбіно, вітаю студію, вітаю наші глядачі. Поки, Альбіно, ти вітаєш мене, представницю одного з українських медіа, нас тут більше 4 десятків, і дійсно я є представницю нашого прекрасного 24 каналу. Просто в ці хвилини, уже близько години поспіль, президент України Володимир Зеленський та президентка Швейцарії Віола Амхерт вітають, Альбіно, представників більше 100 країн світу та делегацій з усього світу, які в ці хвилини з'їжджаються до самого центру Швейцарії, до швейцарського Бюргенштока, і саме вони цим засвідчують те, що приїхали не просто послухати, а приїхали засвідчити свою підтримку чесного, справедливого, довготривалого миру, свою підтримку 3 з 10 однозначно вже кроків формули миру президента України Володимира Зеленського. 102 країни, саме стільки представників країн і делегацій беруть участь у першому глобальному саміті миру. Такі цифри озвучив нам заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква у ході спеціального брифінгу, де, зокрема, і ми мали змогу поставити напряму йому питання. Хто ж входить, багато хто задається питанням, зараз ставить до складу цих країн-учасниць, тому що зранку було анонсовано 100 країн. Так от роз'яснили нам в Офісі президента України, 92 країни світу з 200 представлені на різному рівні під час першого глобального саміту миру Швейцарії, 8 представників міжнародних делегацій, і 2 країни – це Україна і Швейцарія. Ті країни, які приймають більше 9 десятків, тобто половину світу, країн цивілізованого світу. Із цікавого, Китай, як повідомляють нам в Офісі президента України, з Китаєм працювали, говорили до останнього, але наразі позиція Китаю ось така, що вони не представлені тут сьогодні, але ймовірно будуть представлені на другому саміті глобальному миру, про що будемо говорити дещо пізніше. Саудівська Аравія, багатьох з нас сьогодні цікавить питання, як же так сталося, що Саудівська Аравія, яка фактично до останніх днів була непевна, чи буде брати участь у саміті миру Швейцарії, сказала нам сьогодні так, хай не на рівні ключових лідерів, але тим не менше Саудівська Аравія представлена тут. Очевидно, це стало результатом прямих особистих переговорів між представництвом вищополітичним нашої країни. Я нагадаю, ні на що не натякаючи, що буквально за 2 дні до саміту миру Швейцарії президент України Володимир Зеленський був із візитом в Саудівській Аравії. Ось так працює військова дипломатія, вже не лише soft power, strong power, і не тільки. І ми бачимо це сьогодні на полях саміту. Тож, друзі, 65 країн представлені на найвищому рівні делегацій. Це президенти, очільники держав, а також прем'єр-міністри цих країн. Це більше половина країн-учасниць, яких, я нагадаю, на загал 102. На таке не розраховували в Кремлі, на таке не чекав Путін. Але сьогодні це відбувається на наших очах. 15-16 червня саме українська формула миру, саме 3 ключових питання: продуктова безпека, енергетична безпека, обмін полонених всіх на всіх, а також кіднепінг обговорюються представниками половини світу. Всі континенти, без перебільшення, як говорить Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента, представлені сьогодні тут. Це і Африка, це і глобальний південь, так званий, це і Америка, це і Океанія. Просто всі, немає жодного континенту, який би не приїхав сюди. Зараз я роблю це включення із ньюзруму, де працюють більше 5 сотень журналістів з усього світу, так само з усіх континентів представлені тут представники медіа, які зацікавлені в Україні. До речі, тут є представники російських пропагандистських помийок, зокрема РІА Новості, ТАСС, зокрема їхній комерсант подейкують, є Медуза і не тільки. Ну, така була позиція і Швейцарії. Насамперед 2 сказали, дадуть представникам російських медіа слово тут, але бачимо, що їх дещо більше, тому що не всі позиціонують як російські. А чому так? Тому що свобода слова в країнах цивілізованого світу, на відміну від Російської терористичної федерації, тут шанується. 3 представники китайських медіа присутні тут, за нашу інформацію. Сам Китай, нагадаю, таки вирішив не відвідувати саміт миру. Його позиція така: давайте придумувати альтернативний, там буцімто має бути почута Росія. Росія буде почута, можливо, на наступному саміті миру. Очевидно, що зараз ні за яких умов не була можлива її присутність. А чому? А тому, що Росія відкриває другий фронт, Росія продовжує терористичні обстріли. Російський диктатор виходить і каже, що він хоче бачити 4 наших регіони в своєму складі незаконно, а також наш не вступ до НАТО. Але прямих переговорів жодних з Росією не буде, говорить Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, відповідаючи на наше питання. Втім, Росії передадуть меседж. Давайте Ігоря Жовкву почуємо, я повернуся. Давайте зразу уточнимо, прямих переговорів з Росією не буде. Це не той формат, про який навіть буде розмова на цьому саміті. Для чого цей саміт? Цей саміт для того, щоб розпочати процес миру. Тому він і називається інаугураційний саміт. Тому він і називається початковий саміт. На цьому саміті ми
зібрали ті країни, які готові предметно говорити і діяти для того, щоб встановився мир. Власне, ті країни, які показують, що їм норми статуту ООН, міжнародного права є абсолютно прийнятними і працюють, насправді мають працювати сьогодні тут. Ігор Жовка детальніше не в цій прямій мові розповів про те, що з Росією прямих переговорів не буде, але Росії передадуть ті результати комюніке, які, власне кажучи, будуть ухвалені завтра уже за результатами саміту, тому що, нагадаю, саме завтра, після всіх офіційних і символічних церемоній дня сьогоднішнього, пройдуть на 3 платформах, 3 панелях дискусії щодо тих 3 питань, які були винесені на обговорення. Як будуть передавати, яким механізмом Росії ці меседжі, значить так, то кожна країна, яка стане підписантом ключового комюніке саміту в Швейцарії, буде в майбутньому, комунікуючи з Росією, говорити: ось, будь ласка, більше 100 країн затвердили, що не можна Запорізьку атомну електростанцію, наприклад, використовувати як механізм шантажу, яку Росія, нагадаю, купувала з 2 березня 2022 року. Відтак показувати ці документи, казати: якщо ви не хочете йти проти половини світу, не робіть ось таких маніпуляцій. Ну, цей механізм ще ретельно не виписаний, однак над ним працюють. Росія ж каже, зокрема Пісков, російський диктатор, вже є реакції на саміт миру в Швейцарії чергові від Росії. Спокою вони не дають, вони нервують. Пісков каже, Кремлю нечего передати учасникам швейцарського саміта, але учасники швейцарського саміту і не чекають зараз ніяких передач від Кремля. Росія сподівається, що наступний раз ситуацію будуть в Україні обговорювати більш конструктивно, аніж Швейцарії. Це каже Пісков. Йому відповідає і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. І ось що він говорить про потенційні перемовини та їхні формати з країною-агресоркою. Прошу пряму мову. В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію. І ще раз хочу чітко сказати, що при президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде. Абсолютно чітка позиція. Спільний план всіх країн, цивілізованих, відповідальних країн, які поважають нашу незалежність, територіальну цілісність, суверенітет, погоджений цими країнами, може бути після цього переданий на другому саміті представнику Росії, де він може бути присутній. Де він може бути присутній? До речі, питала я також, зокрема, і в Ігоря Жовки, чи зрозуміло, в якому форматі будуть ці запрошення, чи відомо вже попередньо, чи обговорювалося, хто може бути з представників Російської терористичної федерації, власне, з ким говорити, так, друзі, це питання нас цікавить, але поки що не треба забігати наперед, радять нам в представництві нашої делегації. Це буде, очевидно, вже згодом, після того, як будуть імплементовуватися підписані завтра норми у завтрашньому комюніке швейцарського саміту. Між тим, друзі, сьогодні до початку з'їзду країн-делегатів, які вже збираються, до речі, у величезній залі, ми просто зараз це бачимо наживо на тому форматі, в який транслюється нам також на екранах, тому що з міркувань безпекових ми розуміємо, якого рівня з'їхалися представники делегації 100 країн, не всюди мають обширний доступ на обговорення, але бачимо, що з'їжджаються ось представники делегації 100 країн. До цього президент України Володимир Зеленський провів низку потужних двосторонніх зустрічей із лідерами країн світу в складі нашої делегації також. І ось незадовго до початку церемонії того, як почали з'їжджатися світові лідери, президент України Володимир Зеленський поспілкувався із віце-президенткою США Камалою Харріс саме на такому рівні. Нагадаю, Вашингтон представлений сьогодні у Швейцарії, у Бюргенштоці. Президент України подякував за непохитну об'ємну підтримку зі Сполучених Штатів, за підписані двосторонні безпекові угоди в рамках G7. Нагадаю, що російська пропаганда намагалася вхопитися за те, що не сам Байден буцімто буде присутній на саміті в Швейцарії. Однак насправді Зеленський мав уже 2 зустрічі за тиждень із Байденом, тож представництво Камали Харріс більш ніж високе. І ось що говорить в своїх вдячних словах і щодо того, що хотів, але не отримав Путін, український гарант, йому слово. Я вдячний президенту Байдену, його команді за наші безпекові гарантії, які ми підписали в Італії. І зараз вже можна сказати, що ми почали їхню імплементацію. Це дійсно історична подія в питанні захисту безпеки як України, так і США. Також я вдячний обом палатам Конгресу за виділення пакету допомоги. Він був дійсно важливим для нас, для наших людей. Путін хотів масштабувати війну, зробити її ще більш кривавою,
Але завдяки нашим партнерам ми захистили наших людей і отримали нові важелі для дипломатії. Ми завжди вірили в силу дипломатії. Але це був не наш вибір, це був вибір Путіна. Сьогодні ми тут, аби докласти максимальних дипломатичних зусиль для справедливого миру, для миру дипломатії. Цей саміт зробить мир ближчим. Цей саміт зробить мир ближчим, а ця війна стане провалом для російського диктатора, який зробив невірний вибір в цьому плані, не тільки розширюючи свою агресію. І це говорю не тільки я, це говорить віце-президентка США Камала Харріс під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та нашою двосторонньою делегацією. Її почуємо. Рада бачити вас знову. Президент Байден щасливий часу, який ви провели разом під час нещодавніх зустрічей. Ми є очевидцями того, що Росія продовжує свою криваву агресію, зокрема вдаючись до спроб відкрити другий фронт на Харківщині, постійно руйнуючи українську енергетичну систему. Ми стоїмо поруч з Україною в її протидії російській агресії. Президент Байден вважає допомогу Україні безумовно пріоритетною. Українці та їхнє майбутнє в сфері наших стратегічних інтересів. Захист міжнародного права, територіальної цілісності, демократії є пріоритетним для США. Для нас принципово стояти разом із народом України. Наша підтримка у розмірі $61 мільярд дійсно має вплив на поле бою. Неухильність нашої довгострокової військової підтримки засвідчили і підписані Байденом двосторонні гарантії безпеки. Ваші війська демонструють потужний ефективний успіх. Ця війна обернеться провалом для Путіна. Лідери всього світу підтримують довготривалий справедливий мир і будемо працювати для цього. Працюють на полях інавгураційного саміту, зокрема і представники Чилі. Доволі до слова, друзі, велика увага прикута Чилі. Як одному також з потужних гравців регіону президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Чилі Габріелем Боричем. Також що проводили на рівні делегації міністрів закордонних справ консультації. Дякуємо ми з Чилі за рішення взяти участь у саміті. Це також розширить нашу двосторонню взаємодію та сприятиме тому, що інші представники регіону, а це, до речі, цілком можливо, тому що саме розширення кількості тих країн, які підтримують нашу формулу миру, анонсують уже завтра на словах в офісі президента України Ігор Жовка і прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. Каже, ми побачимо, що ця кількість буде більшою за сотні вже в наступних раундах, на наступних самітах. Ці країни долучатимуться до цього комюніке. До речі, вони це можуть робити і упродовж паузи між самітами. Навіть не потрібен підпис. Завтра 21 століття. Ми віримо, що воно і так працює. Президент України зустрівся також з президенткою Грузії. До речі, Саломе Зурабашвілі на полях глобального саміту миру, говорячи про те, що це дуже важливо для нас. І разом ми, попри різні намагання росіян розхитати через закон про так званих іноагентів ситуацію в Грузію, разом рухаємося до справедливості і до Європейського Союзу. Президент України Володимир Зеленський, зустрічаючися, зокрема відкриваючи цей саміт та анонсуючи, що буде на ньому обговорено під час прес-конференції з Віолою Амхерт, президенткою Швейцарії, сказав, що сьогодні день нашого спільного успіху. Дійсно, нам усім разом вдалося дати шанс дипломатії. Ми знову даємо шанс дипломатії. Друзі, просто зараз на наших очах, поки я саме говорю, я бачу цей стіл такого розміру, який Путіну ніколи навіть і не снився. Пам'ятаєте, як він 4-метрові, 40-метрові столи розставляє, бо боїться людей, боїться західного світу, боїться перемоги справедливості та демократії. І просто зараз, направду, такого масштабу, такого об'єму, в такій величезній кімнаті, в самому центрі Швейцарії, за таких умов, за наших умов збираються зараз світові лідери, нагадаю, 92 країни, 8 делегацій, плюс Україна та Швейцарія за спільним столом. Просто зараз, де розпочнеться відкриття, вже офіційне відкриття першого, але далеко не останнього, насправді, глобального саміту миру за нашою українською формулою, бо все буде Україна, і все буде перемога. І зараз ми будемо стежити і чути перші заяви, тож не буду більше займати наш ефірний час. Альбіно, передаю тобі слово, можливо, ти маєш якісь уточнення, точно рада відповісти. Іро, я тобі дуже дякую. Уточнень не маю, тому що ти досить детально розповіла нам про все, що відбувається зараз у Швейцарії. Ірина Узлова, ведуча 24 каналу.